Вітаю, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Чиляк, а сьогодні ми будемо розмовляти з Юрком Прохаськом. Він є есеїстом, психоаналітиком, публічним інтелектуалом, а що найважливіше в контексті нашої розмови – перекладачем з німецької мови. Завдяки Юрку українці мали змогу читати найкращі голоси німецькомовних літератур. А з початку повномасштабного вторгнення Юрко активно включився в інформаційний фронт та всіляко просуває інтереси України. Сьогодні ми будемо говорити про те, якою є роль інтелектуалів та як вони впливають на суспільство, а також як німецькомовні письменники підтримують Україну. Тож, вітаю, Юрко. Вітаю, Софія. Перше питання більш загальне. Якою була ситуація з перекладом української літератури на ринку німецькомовних літератур? То є дуже слушне число, ти вжила множину, і та множина є дуже доречна, бо німецька мова є дуже множинна, і німецькі літератури є дуже множинні. І вони доволі умовно об'єднані однією німецькою мовою, але разом з тим і не умовно, бо є певний такий літературний стандарт. Він також різниця в різних країнах, але то є множина літератур. Отож, було дуже по-різному. За останні, бодайже, 20 років, наприклад, становище з перекладом української літератури, або, знову ж таки, українських літератур, якщо мати на увазі також російськомовну українську літературу, скажімо, в Німеччині ставало дедалі краще, помітно краще. Це росло і міцніло на очах, і це знаходило своє відображення і в критиці, і у висвітленні, і у рівні відомості наших авторів, і їхній участі в прирізних літературних заходах, читаннях, фестивалях. І, що найважливіше, коло цих авторів також невпинно розширювалося. Стосовно австрійської ситуації виглядало трошки гірше, але загалом теж не найгірше. І дуже добре обізнана є Швейцарія. Швейцарія, попри те, що там є кілька тільки видавництв, які, однак, видають багато української літератури, але Швейцарія дуже багато читає. І Швейцарія дуже багато знає, в Швейцарії є дуже добре висвітлення, скажімо, в радіо, в телебаченні і в високоякісній пресі. І однак є одна спільна риса. І та риса, як на мене, є дуже великим недоліком, який дуже відчутний, власне, в ці дні війни. Майже відсутня українська класика. Нема зовсім такого розуміння, що таке канон української літератури. Наслідком є те, що українська література досі постає як якесь нове явище, яке взялося ледь не ні звідки, яке не має традиції, яке не має витоків. І це є прикро подвійно. По-перше, тому що дуже відчутно, як бракує знання того, що таке українська культура, як бракує знання контекстів, в тому числі і контекстів прагнення до української самостійності, в тому числі і засадничих мітотворчих контекстів, скажімо, українського романтизму. Того всього бракує. А по-друге, виникає дуже некорисне враження про те, що російська література є давня і велика, а українська література є нова і ледь не вигадана в останні роки, тобто зроблена на ходу руками таких авторів, як Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Оксана Забужко, Тарас Прохасько і Таня Малярчук і так далі. А скажи, будь ласка, як ця ситуація, що немає перекладеного канону і що німці не знають про взагалі те, що Україна взялась ні звідки, як це впливає на сучасну підтримку, скажімо, в Німеччині та в інших країнах України в контексті війни і в контексті повномасштабного вторгнення? Я бачу мало тут кореляції, тому що підтримка є безпрецедентна. Підтримка є неймовірна і нечувана. Підтримка є на прирізних рівнях.
і в найрізноманітніших вимірах, почавши від небувалої готовності приймати наших біженців, переміщених осіб, людей, що втратили житло, засоби до існування, включаючи просто безпрецедентні надання їм особливих і дуже вигідних прав, які подекуди мало не зрівнюють їх з громадянами тих країн, можливість доступу до ринку праці, неймовірна опіка. Медіальний супровід є також нечувано добрий, висвітлення є переважно дуже компетентне, дуже якісне, дуже своєчасне. І найголовніше, суспільна емпатія є дуже висока. Скажи, будь ласка, а якою є ситуація підтримки України серед публічних німецьких та німецькомовних інтелектуалів? Є дуже різною, є дуже диференційованою. І ця різність, різноманітність і диференційованість загалом структурно дуже відповідає із світоглядною поділеністю. Зупинімося на найбільшому суспільстві німецькомовному, на федеративно-німецькому суспільстві. І в сучасних дискусіях можна простежити таке, що загалом і кількісно, і якісно є безумовна і, власне, безумовна підтримка України і неготовність робити жодні концесії, жодні поправки на будь-що. Є готовність називати зло злом і трагедію трагедією, і потребу в допомозі. Але разом з тим є менші, не такі значущі групи. Скажімо, така група, як група довкола Аліси Шварцер, відомої класичної, я би сказав, феміністки, однієї з основоположниць німецького феміністичного руху. Є голоси обережніші, стриманіші з середовища соціал-демократії, що також зовсім не повинно дивувати, і їхніх, то що називається англійською think tanks. І дивною є, скажімо, позиція одного з чільних німецьких філософів, може, навіть найвизначнішого живого філософа сучасності, знаменитого Юргена Габермаса. Та позиція є дуже дивна, бо Габермас, попри якість свого мислення, зазвичай дуже прозорого і дуже послідовного, тут пропонує щось дуже дивне. І те, і се. І те, і се полягає в тому, що Україна не сміє програти, але і не може повністю виграти, бо інакше буде, у відповідь на це буде ядерна катастрофа, але однак Україна не сміє програти. І Україна не сміє здати свої позиції, але потрібне негайне примирення, але не коштом України. І цей лист, відкритий лист Габермаса і тих підписантів того листа, інших, також зустрів дуже гідну відповідь. Цікава є також позиція однієї з найвідоміших, тут також в Україні добре відомої письменниці Каті Ланге-Мюллер, яку спершу, як вона сказала, спокусили підписати ось цей лист за примирення, за закінчення війни і за недопущення ескалації. Але потім вона сама сказала, я не знаю, що на мене знайшло, я поквапилася, я оговталася, і вона відкликала свій підпис. Власне, цей лист 18
інтелектуалів, так, він дуже широко обговорювався. Чи більшість цих підписантів є відомими і вагомими в Німеччині? Взагалі, хто вони є? Тому що люди так побачили заголовок і не дуже розбиралися, ким є ці люди, які, власне, підписали листа. Угу. І загалом це не є надто відомі, ані надто впливові люди. Прикметним чином там дуже багато представників шоу-бізнесу, перформерів, театральних діячів, акторів, кіноакторів. Серед відоміших можна назвати хіба троє. Так, один – це вже згадуваний Юрген Габермас, він, либонь, є найвідоміший і найвпливовіший. Далі Аліса Шварцер, яка колись була дуже впливовою, але тепер зовсім ні. І, можливо, українські читачі ще знають таку письменницю, вона називається Юлі Це. От Юлі Це також посідає таку позицію, що не вільно провокувати Росію, і якщо зараз не закінчити якимось примиренням, то це обов'язково скінчиться вселенською ядерною катастрофою. Ходили чутки також, що цей лист вийшов під російським впливом чи в комунікації з людьми, які мають зв'язки з Росією. Чи ці чутки правдиві? Я не можу ані підтвердити, ані спростувати того. Єдине, що я можу підтвердити, що багато з первинних підписантів цього листа мають, власне, великий сантимент до російської культури, російської літератури і подекуди довго жили в Росії, довше чи коротше, і в кожному разі закликають в жодному разі не демонізувати російський народ, російську культуру, російську літературу, намагаються донести таку точку зору, що це є зовсім різні речі, що є добрі росіяни і поганий російський політикум. А чим взагалі зумовлений сентимент німців до Росії? І наскільки взагалі великий відсоток населення, скажімо так, є під впливом цього сентименту? Почалося все дуже давно. Почалося все незадовго після Петра, а може і з Петром Великим. Почалося все із того, що реакція на просвітництво у Росії тоді панувала німецького походження цариця Катерина ІІ, принцеса Ангальт-Цербська, як загалом і багато-багато, чи не всі російські царі, починаючи від Катерини ІІ, так, мали інтенсивну німецьку кров. І якщо поглянути на це з перспективи історії ідей, то тут є одна дуже разюча схожість. І Росія і Німеччина, або те, що тоді можна було би назвати за аналогією до сучасного концепту російського світу, німецьким світом. Вони були великою мірою антизахідні. Вони не були просто незахідні, а вони були великою мірою антизахідні. Так, поверхово Росія здійснювала реформи на західний взірець, починаючи від Петра і продовжуючи далі. Вся номенклатура чинів була скопійована з німецької моделі, точніше з прусської моделі. Павло І був великим замилуванцем пруськості, але їм тим паче вдавалося зблизитися, тому що і Прусія, і Німеччина загалом, потім Перший Райх, об'єднана Німеччина, Німеччина другої половини 19 століття, кінця, після Бісмарка і далі, і до Другої світової війни, вона була виразно антизахідна. І в Росії ми також знаємо то спершу темно-просвітницьке, потім романтичне, а потім і інтенсивно-гегеліанське антизахідництво. І це антизахідництво німецьке полягало в тому, що справдивий захід, тобто романські країни Європи, Франція,
Іспанія, Італія, вони є носіями цивілізації, вони є носіями чогось формально довершеного, матеріально вишуканого, але позбавленого того, що німці називали культура. І оця культура німецька, дуже специфічна німецька культура, яке є неперекладне в тому сенсі, бо воно оточене таким сузір'ям конотацій, воно дуже близьке до того, що є російська духовність. І от ця традиція протиставляти цю російську духовність Тютчева, Достоєвського, а зрештою то від Пушкіна вже відчутно, вона становила і становить досі той дуже потужний контекст, де німці і росіяни мають те, що Гете свого часу назвав вибірковими спорідненостями, де вони відчувають один до одного взаємне притягання у своєму ресантименті до західництва. То є одна дуже важлива верства. Інша важлива верства – це є імперіальний досвід. Сучасна Німеччина, попри всю цю працю історичної спокути, попри працю переосмислення минулого, попри культивування провини за Другу світову війну, вона є великою мірою витіснено імперіальна. І вона є тим паче витіснено імперіальна, що свідомо вона неймовірно бореться з цим рефлексом у собі. Але нічого не поробиш. І коли німці зустрічаються з імперіальними феноменами в когось, то тут має місце просто ефект впізнаваності і взаємного привітання, і взаємного визнання. Про це, до речі, говорить ця не панєвропейська концепція Мітель-Європи, тої середньої Європи, а, власне, німецька, пруська, бісмарківська, яка трактує Європу як місце, де є два великі справжні центри притягання, по сутньо імперські, це є Берлін і Санкт-Петербург, пізніше Берлін і Москва, а між ними є маса зовсім незначних, маса земель і маса людей, якими Берлін і Москва повинні спільно розпоряджатися. Дуже багато завдяки, скажімо, такому видатному сучасному історику, такому дуаєну сучасної німецької історії, як Гайнріх Август Вінклер. У нього є така капітальна праця, двотомова «Історія Німеччини новочасна», яка називається «Der lange Weg nach Westen» – «Довгий шлях на захід». І цей титул підкреслює, що оцей шлях на захід в німецькій інтелектуальній, політичній традиції був дуже і дуже складний, і дуже-дуже довгий, і він великою мірою є недовершений, тому що є великі сили, наприклад, АФД, так, Альтернатива фюр Дойчланд. А можеш пояснити, яке спрямування цієї партії для наших глядачів? Так, це є правоконсервативна партія, яка подібно до Марін Ле Пен у Франції, подібно до Віктора Орбана, також є, по-перше, антизахідна, з чого виникає також виразний антиамериканізм. І, що найголовніше, вона є антимодернізаційна. Антимодернізаційність означає плекання сантименту до минулого, якого в такій постаті ніколи не було. Так обернена назад утопія. Ця альтернатива для Німеччини, ця партія, вона має величезну прихильність і величезний успіх переважно у східних частинах сучасної об'єднаної Німеччини, тобто там, що було колись так званою Німецькою Демократичною Республікою. І це, знову ж таки, дуже прикметно, бо тут входять у гру два чинники. З одного боку, оцей правоконсервативний, який боїться сучасності, боїться модерності, волів би повернутися в минуле, а з іншого боку зовсім не усвідомлений стокгольмський синдром. Тобто страх, що
руски повернуться і знову завоюють, і знову будуть панувати. І це все дає в результаті дивовижний покруч, який і називається «Альтернатива для Німеччини», і яка знаходить своє пряме підживлення, в тому числі і фінансове, не тільки ідеологічне, це не є жодна таємниця з Росії, не кажучи вже про простір ідеологічної зустрічі, бо ж путінізм презентує себе не просто як антимодернізаційний рух чи вчення, чи ідеологію. Є справа поважніша, він претендує бути лідером антимодернізаційного світу, на якого рівняються, власне, інші консервативні і антимодернізаційні сили у Європі. І от, але, на щастя, є одне добре, що у них немає сильних публічних інтелектуалів, у них немає релевантних інтелектуалів, які би мали поважний голос у німецькому суспільстві. Ти змалював доволі моторошну картину, і давай повернемося на загальну картину німецького середовища, німецького інформаційного простору. Так, ми згадували там декілька питань тому лист 18-ох так публічних інтелектуалів, які просили не давати Україні зброю. Чи були листи відповіді? Чи цей лист був власне відповіддю на інші листи? Хто включався і наскільки вагомими є ці люди? Так, було дуже багато і дуже релевантних відповідей, першорядних, на відміну від авторів цього листа, першорядних інтелектуалів, таких як, наприклад, також добре відомий в Україні історик Карл Шлюгель, і багато інших. І це є значно істотніше. Але в цьому листі 18-ох тут можна простежити ще наслідки ще двох великих і дуже значних спадків, які є питомо німецькі, які тепер дуже і дуже позначаються на сприйнятті України частинами німецького суспільства і частинами політикуму, на жаль, визначального політикуму, бо у коаліції, урядовій коаліції, яка тепер є при владі, все ж таки є велика частка тієї партії, яку я маю на увазі, тобто соціал-демократичної партії, яка виставила і канцлер, так, Олаф Шольц, є також соціал-демократ і носій цієї традиції. І ці традиції є з одного боку так звана Ostpolitik, східна політика. Йдеться про певну модель стосунків з Совєтським Союзом, яка була випрацьована в середовищі західно-німецької соціал-демократії за канцлерів Віллі Брандта і особливо Гельмута Шмідта, яка полягала в простій концепції технології за сировину, взаємовигідна торгівля як засіб упокорення, як засіб утримання миру. Хто торгує, той не воює. Так, торгівля замість війни. І ця політика тоді справді була надзвичайно успішною. А те, що ми бачимо зараз, це є фактично, наприклад, Німеччина офіційно не припиняє купувати так російський газ. І ми бачимо це. Чи можемо ми стверджувати, що це є продовженням цієї політики, якийсь спосіб вберегтися від потенційної війни на території Німеччини? Так, то є великою мірою рефлекси цієї політики, які тривають далі, бо ці рефлекси є надзвичайно глибокі. Однак, то вже є не та політика в її ешелонованій цілісності і масивності, і то вже не є нерефлектована і не критикована політика. То є, власне, залишкові рефлекси, бо саме оця політика саме ця традиція Ostpolitik якраз і улягає тепер найінтенсивнішому політичному аналізу, я би сказав, деконструкції. І одне з найважливіших усвідомлень то є згубність цієї Ostpolitik у її триванні, в її
некритичному продовженні в сьогодення. Те, що колись функціонувало, не означає, що воно мусить добре працювати і сьогодні. Таким чином, закупівля газу російського тепер уже має зовсім інший статус. Вона має статус такого, такої оточеної соромом безвиході. Тобто всі розуміють, що це є недобре, всі розуміють, як це є згубно, всі розуміють, що це, ці закупівлі фінансують російську війну проти України, але гасло тепер вже не є таке, що ми будемо утихомирювати Росію через торгівлю взаємовигідно. А гасло є таке, що ми наразі не можемо ще відмовитися від цього газу, але ми інтенсивно над цим працюємо і щойно ми створимо альтернативи, тоді ми це обов'язково зробимо. І, власне, тут виникає логічне питання взагалі про реакцію і про кризи, так? Це там, наприклад, Карла Шльогеля, який підтримав Україну. Я бачила звернення від Каті Петровської, від Герти Мюллер. Тобто це найвизначніші німецькі інтелектуали та інтелектуалки, так? А за визначенням публічні інтелектуали та інтелектуалка – це ті, хто можуть впливати на владу і змінювати суспільство, так? За твоїми словами, ми можемо підсумувати, що є дуже велика безпрецедентна підтримка в суспільстві Німеччини, але, як ми бачимо, що ця підтримка не допомагає німецькому уряду діяти рішуче і діяти тоді, коли потрібно. Чи ми можемо говорити, що, власне, саме в таких моментах відкривається, власне, вся недосконалість так традиції публічного інтелектуалу, тому що це, як правило, довгий процес. І як взагалі ми повинні реагувати, як, тобто, люди повинні реагувати на, як впливати на, на швидкість прийняття рішень? Так, взагалі, оце слово «запізніли». Воно є провідне у більшості теперішніх дискусій, бо і політика, політичні процеси, і бюрократичні процеси мають величезну інертність, але і інтелектуальні процеси теж, про що ти слушно говориш. Дискурсивна робота є роботою не негайною, вона є повільною. Вона повільно розгортає свою впливовість і переходить через ті самі процеси дискусії і критики, що і політична діяльність. І то не є слем, так мовити. Так? Публічна інтелектуальна діяльність, її не можна порівняти ані зі слемом, ані з репом. То є, якщо хочеш, то є така contemporary classic. Так? Це є музика довгого тривання і довгого розгортання. І це є музика повільного формулювання. І однак мені здається, що найважливіше таки відбувається. Відбувається усвідомлення того, що німецький політикум... До речі, власне, внаслідок реакції німецького уряду, очолюваного соціал-демократом Олафом Шольцем, його популярність тепер у німецькому суспільстві є найнижча. Тому що є загальне усвідомлення, що дуже багато речей відбувається із величезним запізненням. Запізніли переосмислення, запізніли те, що Шольц назвав цим рішучим поворотом, «die Kehrtwende». Запізнілим є постачання зброї, запізнілим є певні рішення, запізнілими є також певні усвідомлення і певні концептуалізації, але я не бачу іншого шляху. І найголовніше – це те, що публічні інтелектуали формують дискурси, які залишаються, які вже потім не сходять, яких не було до них. От формулювати тези і формулювати, і формувати дискурси – це є те, що може публічний інтелектуал.
Тоді на фінал я запитаю про те, чого навчить взагалі російська війна проти України світ, а найголовніше інтелектуальні середовища. Чи вже є якісь уроки, які можна відслідкувати, те, про що говоритимуть люди там найближчі десятиліття? Так. Я думаю, що найважливіший висновок полягає в тому, що ми з якихось причин перестали вміти бачити очевидне. Перед нашими очима відбувалися речі неймовірного драматизму. Всі їх бачили. Але, однак, дуже багато хто не хотів їх брати до уваги. Частина не хотіла в них вірити, частина не хотіла вірити, що це поважно, частина їх релятивізувала, частина перепускала через сито всіляких теорій паритетності і релятивності, аж поки не стало запізно. І головний урок того, що очевидне було не побачено. І, очевидно, застало більшість із людей просто зненацька. Отож, мені здається, що головне переосмислення, яке залишиться на наступні десятиліття, буде полягати в тому, щоб більше вірити тому, що бачиш, і менше вірити теоріям, які можуть тобі говорити, що те, що ти бачиш, є не тим, що ти бачиш. Дякую. Я сподіваюся, ми всі також будемо вчитися бачити і найголовніше вірити і аналізувати те, що ми бачимо. Сьогодні з нами був Юрко Прохасько. Юрко, дякую тобі величезне. Дякую за запрошення. Власне, це програма «Культурний інстинкт» на Суспільному «Культура». І мене звати Софія Челяк. Тримаємося.